технічно підприємство готове, все нормально, газ закуплений на жовтий. Але ж по цінах газу ми нічого не знаємо. Ну, так і вважають, що ми кажемо. Плануємо почати опалювальний період згідно закону, якщо середньодобова температура буде дня 28. Середини 17 жовтня. Ну, як завжди, обично 15 жовтня, плюс-мінус. У нас дві компанії, да, НАК «Нафтогаз», по яким у нас були питання, і «Черкасигаз», по яким у нас є питання по сьогоднішній день. По НАК «Нафтогазу» є сьогодні постачальна газова компанія ТОВ «Нафтогаз Трейдинг», яка створена при НАК «Нафтогаз України». У нас, я вибачаю, зніму. У нас з ними укладений договір на постачання газу на обсяг 1 і на обсяг 2. Єдине питання, що не укладено на обсяг 1 договір на жовтень місяць поточного року. Тому що розрахунок брався на обсяг 1. Це обсяг 1 для населення по 7420 гривень, те, що я озвучив. Да? А обсяг 2 – це по, на сьогоднішній день по 24900. Не взявся обсяг на жовтень 1. Чому? Тому що «Нафтогаз Трейдинг» брав за попередні 3 роки споживання газу по обсягу 1 і по обсягу 2. А в нас, оскільки попередні 3 роки не запускався опалювальний сезон в жовтні місяці, тому нам обсягу 1 і немає. Зараз ідуть перемовини з НАК «Нафтогазом». У нас вони пообіцяли, в принципі, що в такому індивідуальному випадку Сміла Комунтеплоенерго надіслала акти під'єднання котелень, що дійсно вони під'єднувались в листопаді місяці, пообіцяли, але питання поки що, скажу так, не вирішено. По боргам, які існували перед НАК «Нафтогазом», по переведеним і реструктуризованим боргам, на сьогоднішній день питання вирішено, питання знаходиться в подальшому в судах, але 27 мільйонів, які ми заплатили, 1 034 000, кожен місяць платили реструктуризації, по цим 27 мільйонам питання вирішено. Яким чином? 20 мільйонів мало поточну заборгованість за газ Сміла Комунтеплоенерго за опалювальний сезон 2020-2021 року. Значить, ці кошти в розмірі 20 мільйонів 19 там, з копійками зараховані в поточну заборгованість перед НАК «Нафтогазом». Ми на сьогоднішній день поточної заборгованості перед НАК «Нафтогазом» не маємо. Крім того, 8 мільйонів, які різниця в перерахованих коштах, НАК «Нафтогаз України» повернув на рахунок комунального підприємства «Теплокомуненерго», і ми заплатили «Нафтогаз Трейдингу» ці 8 мільйонів як предоплату за природний газ на сезон 2021-2022 року. Тобто по номінаціям у нас питання закрито, і по договірним відносинам предоплати у нас питання закрито. Підприємство на сьогоднішній день має 8 мільйонів предоплати за природний газ. Але у нас існує така компанія, як «Черкасигаз», яка займається розподілом природного газу. По розподілу природного газу на сьогоднішній день поточна заборгованість сплачена за липень, в тому числі. За серпень і за вересень підприємство поки що не сплатило, але є шляхи напрацювання. Ми поточну заборгованість однозначно до жовтня місяця заплатимо за серпень і за вересень. Але існує заборгованість за небаланс листопада і лютого 2018 року. Відсуджені ці борги в сумі 45 мільйонів гривень. Воно це дійсно є, там коефіцієнти 2, звичайно. По факту підприємство спожило газу на 38 мільйонів, в загальному було виставлено рахунків на 76 мільйонів. 31 мільйон підприємство сплатило, 7 мільйонів є недоплата, а 38 мільйонів, відповідно, це коефіцієнт 2 по газовому кодексу, який нарахований, ну, ще до нас, ще до нашої каденції. Тому існує отака заборгованість. В понеділок ми були в Трансгазі з питаннями прийняти закон Верховною Радою 17.30. Питання цих небалансів, ну, у нас по Смілі індивідуальна ситуація на всю країну. Немає більше таких теплопостачальних підприємств, як у нас Смілі, які займалися відбором газу без наявних договорів з будь-яким газовим трейдером. Чи то був би «Нафтогаз», чи то був би приватний трейдер. Якби були заведені номінації, навіть по лютому місяцю був трейдер «Газ Імпекс», якщо я не помиляюся, якби були заведені номінації хоча б на один куб газу, ми б попадали під дію закону 17.30 і підписали б договір реструктуризації з «Трансгазом» по цінам ПСО, які діяли на той момент. Ціни ПСО ми прорахували, які діяли на той момент, зокрема по листопаду місяцю, замість того, що нам нарахувало «Черкасигаз» 31 мільйон, ми мали сплатити
Трансгазу 8 мільйонів. Зараз продовжуються перемовини. Ми напрацювали декілька варіантів, зокрема три варіанти. Перший варіант – це по листопаду місяці, ну він дуже тяжкий там, але в будь-якому із варіантів потрібно погодження всіх трьох сторін. Для нас, що перший, що другий, що третій варіант, він є вигідним для нашого підприємства, для нашого міста, тому що однозначно сума заборгованості зменшується як мінімум в два рази, а можливо і більше. Але «Черкасигаз», ну, відповідно, я їх розумію, вони не зацікавлені ні в першому, ні в другому, ні в третьому варіанті, тому що вони втрачають свої активи. Замість 45 мільйонів їм не цікаво отримати 22 відповідно, чи 10, чи 7. Тому вчора ми були і в «Черкасигаз», говорили знову ж про перший, другий, третій варіант. Другий варіант «Черкасигаз» однозначно відкидає. Над першим варіантом працює їхня юридична служба. Домовленість наступна, що в понеділок у нас знову зустріч в «Трансгазі» або очна, або онлайн, можливо онлайн, щоб не їхати туди. І ми будемо обговорювати знову ж таки один із трьох варіантів. З «Трансгаза», в принципі, ну, нормальні домовленості є. Все, відповідно, залежить від «Черкасигаз». «Черкасигаз», звичайно, вони кажуть, платіть поточку. Ну, я відверто скажу, ну, вони будуть ставити палки в колеса, тому що вони хочуть отримати свої гроші. По «Нафтавтогазу» у нас питання вирішено, а по «Черкасигаз» питання не вирішено, тому що 45 мільйонів, відповідно, немає ні в бюджеті міста, ні в теплопостачальному підприємстві. Вирішити про якесь списання, про реструктуризацію, ну навіть про реструктуризацію, якщо говорити про 45 мільйонів, ну це нереально. Реструктуризувати навіть на 10 років – це просто нереально. Це по 400 тисяч гривень в місяць або підприємству, або міському бюджету, ну це велика сума коштів. Тому по «Черкасигаз» питання поки що відкрите. І у нас друге, не менш важливе питання – який буде тариф на теплопостачання в місті? На сьогоднішній день підприємство не може розрахувати тариф на теплопостачання, відповідно, і ми не можемо затвердити цей тариф на теплопостачання. Тому що законодавчими актами, нормативними документами, які на сьогоднішній день діють Мінрегіонбуду, існує змішаний тариф. Що таке змішаний тариф? Це змішується газ по 7,42, змішується газ по 25, і відповідно виходить середній тариф для населення і для бюджету. Звичайно, він для населення не буде вигідний, для бюджету, звичайно, він також не буде вигідний, тому що ми прорахували. Якщо буде змішаний тариф або не змішаний тариф, при ціні газу 25 гривень за 1 метр кубічний, ми просто поставимо наш міський бюджет на коліна. У нас всього в міському бюджеті на фінансовий рік 2021 року у нас передбачено 31 мільйон гривень. Якщо буде вартість газу 25 для бюджетних установ та інших, ну це можна, чесно, його помножити на 2, а може і на 3. Тариф буде, я навіть боюсь його озвучити, це буде, ну, страшний тариф. У нас буде дефіцит не то, що по бюджету, ми втрачаємо і бюджет розвитку, і все інше. Я не знаю, як ми будемо виходити. На сьогоднішній день Мінрегіоном відпрацьовані дві постанови, які подані на розгляд Кабінету міністрів по розподілу цього тарифу, розмежуванню тариф для населення, тому що Мінрегіон обіцяє, була у нас нарада у Чернишова, у міністра регіонального розвитку, про те, що Мінрегіон обіцяє різницю в тарифах для населення, зокрема. По бюджету Мінрегіон нічого не обіцяє і уряд, відповідно, нічого не обіцяє. Зараз відпрацьована методика, вона вже скинута на всі регіони України, в тому числі на наше теплопостачальне підприємство, по різниці в тарифах. Методика, яка існувала, відверто скажу, ще 3 місяці тому назад, ми розрахували різницю в тарифах за минулий рік, вона складала 4,9 мільйонів гривень для нашого теплопостачального підприємства. У нас були домовленості з НАК «Нафтогазом», що ми ці 4,9 мільйона гривень передбачимо на сплату ДК «Газ України», це борг ще 2010 року. Борг ще 2010 року рахується за нашим теплопостачальним підприємством. Про нього просто забули, він реструктуризований, реструктуризацію ніхто не платив, реструктуризація складає, просрочка її складає більше 2 років, тому у нас була домовленість, ми зарахуємо. Зараз розробили нову методику, скинули на опрацювання нову методику. Згідно нової методики, убрали декілька коефіцієнтів для теплопостачального підприємства, і у нас вже різниця в тарифах складає 1,4 мільйона, тобто 3,5 мільйона підприємство втратило, хоча були обіцянки Мінрегіону.
На цей опалювальний сезон, хоч і обіцяють, що буде різниця в тарифах, але правил гри знову ж таки немає. Немає правил гри ні по метод, ні по різниці в тарифах, ні по відшкодуванню. І якщо буде різниця в тарифах, ну це так, неформальних бесідах з працівниками Мінрегіону, сказали, що різниця в тарифах буде на газ і на розподіл газу. А ми всі бачимо, у нас тариф не піднімався 3 роки. Це і рост мінімальної заробітної плати, і ріст електроенергії, і ріст водопостачання. Тому яка це буде різниця в тарифах, на яку ми суму можемо розраховувати, ми відповідно не знаємо. Про різницю в тарифах для бюджетних установ і для інших споживачів навіть ніхто не говорить. Тобто ціна газу 25, ну це просто така подсечка, знаєте, обрубали ноги, руки і все інше. Я не знаю, як ми будемо, ну, те, що ми запустимо, це однозначно, а як ми будемо проходити опалювальний сезон, що ми будемо платити. Якщо навіть ми приймемо тариф, ну, з одної сторони, да, ми говоримо, і Мінрегіон нам каже, не підняття тарифів, соціальний фактор, не підняття тарифів для населення, ну, я це розумію, ну, це є правильно. Друге, не підняття, чи вірніше, підняття тарифу для населення, ну, у нас буде бунт в місті, відверто, я це розумію. Третє, якщо ми не зробимо підняття тарифів, ну, це буде, ми просто положимо своє комунальне підприємство, ну, просто покладемо. До сьогоднішнього дня, ми не знаємо, ми кожен день спілкуємося з цього приводу, але як вийти з цієї ситуації, немає чітко затверджених правил гри. Але ж це вся держава. Ну, держава, дивіться, ми... Інші міста в такій же ситуації. Ми неодноразово спілкувалися з Мінрегіоном і заступником міністра Куценівської. Перше, держава затверджує тарифи на газ. Ми ніяк не можемо попливати на це. Друге, держава, зокрема Мінрегіон, з профспілками підписали галузеву угоду, де затверджують тарифні ставки і оклади для працівників. Ми ніяк не можемо на це попливати. Третє, ринок електроенергії. Ми ніяк на нього не можемо повпливати. Водопостачання, ну так, це наше там, да, ну, але воно складає там, ну, незначну частину в структурі тарифу. Оці всі три складові, на жаль, ми ніяк не можемо повпливати, і держава нам на сьогоднішній день каже, не підвищуйте тариф. Я розумію, вони правильно кажуть, і нам це не популярне рішення, як для мене, як для міського голови, я думаю, для депутатів, не, ну, підняття тарифів – це не популярне рішення. Але повпливати держава диктує правила гри. На сьогоднішній день навіть цих правил гри ми не знаємо. Тому що буде з теплопостачанням, ну, підприємство сидить, зараз діє старий тариф, існуючий. Обсягу 1 у нас на жовтим немає, є обсяг 2. Затопити населення по обсягу 2, ну, це, тобто по 25 тисяч гривень за 1000 кубічних метрів, ну, це треба бути, ну, самоубивцею, я не знаю, який це буде розрахунок, який це буде тариф для населення. Ну, зараз я думаю, що ми доб'ємо все ж таки до кінця місяця Нафтогаз по обсягу 1. Але для бюджетних установ обсяг 2. Нам тоді треба думати і прораховувати, якось відривати бюджетні установи від газу. Згодом. Я вам скажу, якщо ми відриваємо бюджетні установи від газу, ми все одно кладемо підприємство наше. Ще більше заробляємо. Ну, тому що, якщо воно відобразиться на населення, тому що в балансі бюджетні установи складають левову частину. Для населення це буде також великий тариф. Не всі котельні, якщо ми відділяємо бюджетні установи, не всі котельні можуть технічно навіть запуститися, тому що не буде потужності запустити населення без бюджетних установ.